Вітаю вас, шановні друзі, вітаю вас, вельми шановний пане Павле. Добрий день, слава Україні! Героям слава! Я маю представити, нагадати, що кожного тижня ми робимо тижневий огляд новин з Павлом Лакійчуком, який є професійним військовим аналітиком та керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21». І я дуже-дуже вдячна за цю можливість. Почнемо, як завжди, з того, що відбувається на фронті. Точніше, якщо це огляд за тиждень, маємо обговорити все, що сталося на фронті за тиждень. Я вже чула, читала, бачила, що ми просуваємось десь і в районі Бахмуту, і десь в районі Опитного. Тобто в нас є успіхи, і навіть наші партнери ці успіхи вбачають. Тобто після того прориву в Роботиному сталися... наші можливості були збільшені, наш наступ розширився, чи не так? Ситуація приблизно так виглядає, що протягом тривалого часу наші військові на півдні, зокрема, вибивали тили противника, а тими проривами, зокрема, от правильно, в районі Роботина, змушували ворога витрачати, переміщати свої резерви на ті напрямки, де він вважає найбільш ситуацію складною. І якщо ми бачимо, що от на тому виступі, який був в центрі уваги останнім часом, район Роботино, от на південь від нього, там тривають запеклі бої, ворог спрямовує і контрудари фронтальні, і намагається бити з флангів. Туди і наші резерви сконцентровуються, і ворожі резерви сконцентровуються. Тож там така м'ясорубка дуже серйозна і дуже важка. Тим не менше, от саме це, як на мій погляд, дало можливість нашим військовим просунутись і діяти більш активно ще на декількох напрямках південного флангу. От ми минулі рази казали, що там у росіян такий собі трішки кафтан, а військові українські намагаються, міняючи напрямки докладання зусиль, от змусити ворога мотатись туди-сюди. І тому ми бачимо зараз не тільки бої в районі Роботиного, на схід від Роботина, на південь від Роботина. Там важкі бої за панівні висоти відбуваються. Зараз активно, так скажемо, активний наступ, досить потужний тактичний наступ розпочали наші морпіхи західніше в районі Старомлинівки, Старомайорського. Там вже, в принципі, завершується очистка, так скажемо, від ворога околиць завітного бажання. Бої йдуть безпосередньо в селі. Це дуже важливо. І крім того, ще східніше, на Вугледарській ділянці, активізувалися бойові дії, і саме наші хлопці йдуть вперед. Там в районі Павлівки така промзона розбита росіянами півроку тому. Тривають бої. Ну і очевидно, що просування буде далі відбуватися. І це тільки Запорізький напрямок. А тепер ще додамо Херсонський напрямок. Теж ми говорили, що росіяни вважають, що можна звідти перекинути резерви на Запорізький напрямок. От, в результаті маємо декілька плацдармів. Як плацдарми, наші речники Збройних сил про них так не говорять прямо. Один раз, тільки вчора, здається, чи позавчора я почув
таку заяву, що закріплюються на плацдармі на лівому березі Дніпра, але там вже можна сказати, що декілька плацдармів. І на Кінбурзькій косі наші діють, і в гирві Дніпра, і в районі Олешок. Тобто, ну так непомітно, ззовні непомітно відбувається перехід наших військ на лівий берег Дніпра. І тут противнику теж доведеться щось робити. Результат виходить такий, що через активні дії на багатьох ділянках на півдні росіяни вимушені перекидати повітряно-десантні з'єднання, ті, що у них були на Сватовському там напрямку на сході, де вони намагались і намагаються розвивати успіх на Куп'янсько-Лиманському напрямку, вони звідти перекидають повітряно-десантні з'єднання на південь. Тобто і на тому напрямку у них стає не все гаразд. І той їхній омріяний контрнаступ, наступ до Оскола з такою заявленою метою захоплення Луганської, Донецької області, він може бути зведений на німець, власне кажучи. Зараз там тривають важкі бої на двох ділянках, очевидно. Там, де вони ті штурмзети, штурмові бригади на Куп'янському напрямку сформували. І вчора, позавчора намагалися активно штурмувати наші позиції. І десь на середині цього фронту теж проявляється активність, там доформовані підрозділи російські теж намагаються здійснювати наступальні дії. Ну, коли ми говоримо, що Росія там слабше, ну, це не значить, що нема у них взагалі сил для ведення наступальних дій, але можливості такі у них в порівнянні з їхнім запитом, так скажемо, вони значно скоротилися. Тут ще важливо протистояння на Бахмутському напрямку. Там теж тривають важкі бої, і наші військові продовжують наступальні дії на південь від Бахмуту. На південь від Бахмуту, Кліщіївка, Курдюнівка, Андріївка, оцей трикутник там. І з одного боку ворог намагається контратакувати, має там на деяких ділянках і успіх частковий, але наші військові теж, основна така форма ведення бойових дій – це наступальні дії. І продовжують витісняти ворога з займаних позицій. І те, що на південь ворог перекидає резерви з усіх напрямків, крім Бахмутського, свідчить про те, що вони там не впевнені в своїх силах. Ну, ще можна нагадати Авдіївка-Мар'їнка. Там сказати, що активізувались, певно, все ж таки активізувались ворожі дії, тому що сказати, що припинялись спроби прориву, спроби наступу на цих ділянках у орків, це не зовсім так. До певної міри інтенсивність їхніх атак дещо зменшилась, але вони продовжуються. Ну і це, очевидно, за єдиним задумом здійснюється того нездійсненої задачі наступу на Куп'янсько-Лиманського напрямку по правому флангу, а по лівому флангу Мар'їнка-Авдіївка. Я думаю, що швидше за все росіян сил на те не хватить. От така ситуація. Вона взагалі, так, якщо все по ділянкам розкласти, можна сказати, досить важка, втім, помітна тенденція до
успіху Збройних сил України, в першу чергу на півдні. Це дуже, дуже важко, дуже важких боях дається нам це просування, але воно є. І, ну, будь-який момент може ситуація змінитись на дуже динамічно, так що не можна говорити, що ситуація статична така на фронтах. Ті успіхи, які демонструють українські військові, на мою суб'єктивну невійськову думку, вони разів казали, жодного домінування в повітрі, взагалі нічого не маємо в повітрі. І крім того, ми вже побачили, які потужні були лінії оборони, тому це лише завдяки мужності українських військових. Іншого пояснення. Дрезі цього недостатньо. Як недостатньо? Час від часу трошечки пропадає ваш звук. Але я зараз зрозумів в цілому вашу думку про те, що наступ на півдні, ну і не тільки на півдні, відбувається в першу чергу за рахунок мужності наших військових. І тут я цілком з вами погоджуюсь, тому що піхотний наступ – це найстрашніше, найважче, певно, те, що може бути в бою на фронті. З іншого боку, і ті заходи, які здійснюють Збройні сили з метою знекровлення сил ворога, вони теж дають свій результат. Ну, можна побачити, отак переглянути статистику, ту, що веде щоденну статистику Генерального штабу. От, і зараз я б більше звернув увагу на знищені ворожі артилерійські системи. Там явно такий незвичний дисбаланс з'явився, так, з'являються, ну, значно більше, ніж завжди, знищених артсистем противника позначається. Це свідчить про те, що нищаться ворожі тили контрбатарейною боротьбою. От, ворог має все менше засобів підтримки своїх військ. Це дуже важливо. Деякі джерела повідомляють, що у противника з'явився, ну, на півдні щонайменше, певний боєприпасний голод. Це не по тій кількості снарядів, які вони випускають, а по тим перехопленням, які, ну, частково стають достоянням власності. От, і ворог вже не пуляє куди площадно, куди доведеться, постійні його шпиняють зверху про те, що артилерійський вогонь можна вести тільки після ретельної розвідки, до розвідки цілі засобами радіотехнічної розвідки. Це свідчить про те, що от снарядів для того вогняного валу у ворога вже немає. От. І є боєприпасний дефіцит. Це дуже важливо саме для наступаючих наших підрозділів, в першу чергу, тому що в обороні теж важко витримати такий потужний вогневий вал. Дуже важко. А в наступі це дуже страшно, це взагалі смертельна така загроза. Тож, по тим чи іншим позиціям, от за рахунок того, що Генштаб, командування обрало двоєдину таку задачу – виснаження сил ворога, максимальне його знекровлення і поступове витіснення з іншого боку. От вони такі результати дають досить успішні. І ще раз повторюсь,
Незважаючи на те, що дуже важкі бої, такі, здається, майже позиційні, це будь-який момент може перейти в такий динамічний прорив. Хотілося б, щоб це відбулося якомога швидше, але це ж, звісно, залежить від двох сторін, не тільки від наших бажань. Павле, але ми знекровлюємо, але вони вже в вересні, в цьому місяці, от сьогодні завершується їх так план. Чи вони після цього вже в вересні мобілізації? Чи в нас буде такий проміжок часу, коли від початку мобілізації до зміни ситуації на фронті, який це буде проміжок часу і на перспективу як? Ну, це не знаю, чи буде в них, от як кажуть, та мобілізація в вересні-жовтні. Тому що перше теза – це те, що мобілізація у них не зупинялась. Насправді, та часткова мобілізація, яка була оголошена осінню минулого року, вона триває. І свідченням цього є не тільки фактичне свідчення по тому, що людей тягнуть військкомати, призивають, відправляють на фронти в Україні, а й про те, що російські посадовці, заявивши, що часткова мобілізація досягла успіху, насправді відмовились офіційно заявляти про її завершення, документально це підтверджують. Тобто вона триває, все свідчення, і Крим, і наші окуповані території на півдні, і сході, де людей, яких вони вважають вже громадянами Росії, продовжують мобілізувати тими ж майже темпами. І там є регіони Росії, де мобілізація залишається. По-друге, додайте до цього всього всі ці штурми Z, тобто де Міністерство оборони Російської Федерації, їхні посадовці перехопили прапор у того Пригожина і продовжують вербовку в'язнів, зеків з зон російських. Цей процес теж залишається. Четвертий момент – це осінь. Осінь-весна розпочинається в Росії призов на строкову службу. Фактично зараз він перетворюється в призов з наступним підписанням контракту і відправленням напередок. Тобто ще такий елемент прихованої мобілізації, який теж нікуди не зник. І, до слова, вересень, жовтень – це черговий етап, чергова хвиля цього процесу. Зважаючи на все це, і ще й безперервний, навіть набираючий обертів, кампанія з закликом росіян ті чи інші способи на контрактну службу, фактично, там теж така дуже широка кампанія, шаленого успіху вона не має, але процес іде. Тож зараз мобілізаційна машина російська, вона працює на повну потужність. Якщо її перенавантажити, ще проскочити мітлою, то як минулого року було, то вона знову здасть збої і це буде непідготовлений і оснащений особовий склад більш-менш підготовлений. А знову підуть ці чмобики. Збой машини він завжди до цього доводить. Але вона, знову ж таки, повторюсь, без оголошення чергової хвилі мобілізації, мобілізаційна машина в Росії працює і працює десь на межі своєї ефективності. Буквально, здається, 9 дивізій у них сформовані за останній час. Безумовно, це не зовсім з нуля
Насправді це на базі колишніх бригад переформатовується такий склад, куди додаються мобілізовані і переформовані підрозділи. Тим не менше, це значна кількість і людей, і техніки. І, ну, очевидно, що ворог накопичує цей потенціал. Він швидко згорає, але нам від цього не легше, як то кажуть, кулак у ворога є. Пане Павле, ось директор аналітичного відділу розвідувального управління Міноборони США заявив, що на фоні нещодавніх успіхів ЗСУ існує реалістична можливість прорву решти оборонних ліній Росії до кінця поточного року. Прорив знищення, перекриття цього сухопутного коридору, який вдалося після 22 лютого 2022 року зробити. Ну, там, наскільки я пам'ятаю, в його заяві, вона дуже цікава, така заява і оптимістична, насправді, для України, про те, що Збройні Сили України можуть досягти своїх цілей на півдні цього року, але якщо вони навіть і не прорвуться до берега Азовського моря, до узбережжя Азовського моря, то та динаміка, той потенціал, який закладений оцими контрнаступами, які відбуваються зараз, дозволить Збройним силам України продовжити наступальну операцію наступного року. Успішно продовжити наступальну операцію наступного року. Це, власне, така заява в піку багатьом коментаторам на Заході, в тому числі, які пророчать заморозку чи провал України у випадку, якщо ми не досягнемо максимально задач, успіху не досягнемо осінню цього року. Але там, от мені ще там дуже цікава у нього ремарочка про те, що він каже, якби мене просили зробити цей прогноз, ну, там, декілька тижнів тому, то він був би менш оптимістичний. Зараз він дає десь 40-50% ймовірності, що українці на півдні матимуть успіх вже цієї осені. От. І, очевидно, судячи з його слів, така ймовірність зростає від дня на день, від тижня на тиждень. Це свідчить про те, що наші партнери стежать за розвитком подій на фронті. Ну і роблять відповідні висновки. Про це свідчать і ті перемовини, ті пакети допомоги, тобто їх вміст тих пакетів допомоги, які надають за от сьогодні і зараз наші союзники. От, і про це свідчать характер воєнно-дипломатичних переговорів наш з союзниками щодо, так скажемо, щодо завершення цієї війни. Голосів серед серйозних установ знову ж про те, що треба заморожувати конфлікт, треба йти на переговори з росіянами, незважаючи на те, що наші європейські і американські партнери входять зараз таку не дуже хороший період передвиборчий такий, коли популісти піднімають прапор, піднімають слово, але все ж таки от на рівні держав нема заяв про те, що треба якось йти на поступки Путіну, міняти підхід до конфлікту. Всі, хто нам допомагав і допомагає, готові продовжувати нас підтримувати до упору. Власне кажучи, і так більше скажу, коло країн, які готові до цього приєднатись,
збільшуються. Ну, я Бразилію там чи Індію, звісно, до перспективних партнерів наших не відношу. От, там бачать світ дещо по-іншому. Пане Павло, можуть включити до наступного пакету допомоги атакам далекобійні ракети? І наскільки далекобійні? Просто вже промайнула така інформація, дуже вкулювалося, щоб ці ракети з'явились, бо я, власне, я, як не спеціаліст, сподіваюся, що вони матимуть таку ж ціль, як колись Хаймар, такий же вплив. Чи це так, чи можемо ми отримати їх? Ну, по-перше, щодо впливу, ну, якоїсь зброї перемоги, власне, не існує. Будь-яка зброя, яку ми отримуємо, якщо вона правильно використовується, вона робить серйозний внесок в перемогу над ворогом. От зараз багато дуже говорять, американці високо оцінюють, і наші військові говорять про використання касетних боєприпасів. Зокрема, довго про них говорили через пропагандистські утки про те, що це заборонена зброя тощо. Хоча ворог її використовує активно з самого початку, і на от Україні її не можна було давати. Були скептики, які кричали, що ну не можна, це ж засіб зброя невибіркової дії. Зрештою, слава Богу, перед чи вже навіть в ході нашого контрнаступу на півдні такі боєприпаси, таку зброю ми отримали, і вона відіграла хорошу роль в придушенні джерел вогнищ спротиву противника. І американці, оцінивши, американські військові, оцінивши результати її застосування, говорять про те, що поставки такого виду боєприпасів будуть продовжуватися. Що стосується далекобійних ракет, ну, мені здається, що по характеру тих коментарів, які звучать із Штатів, із Європи, що питання врешті-решт буде вирішене не по атакам сам. І я так розумію, що в прив'язці до них ідуть і німецькі крилаті ракети «Тавраз». Хоча було б більш зрозуміло, якби Шольц і компанія прив'язували передачу своїх далекобійних крилатих ракет до пакетів британських і французьких, аналогічних фактично. Але, ну, от така стратегія Шольца про те, що він готовий лідером бути, але тільки за чиєюсь спиною, вона залишається, а спина бажано вся має бути американська. Так було і з леопардами, з танками, коли Німеччина погоджувалася і сама передати танки, і дозволити іншим партнерам передати німецькі танки, але тільки після американців, після згоди американців. Зрештою, американці погодились передати три десятки Абрамсів, і тоді тільки німці дали зелені світло. До слова, Абрамсів в Україні досі ще немає. Хоча вересень обіцяний вже добігає середини. Ну, все чекаємо. Так може відбутися із цими ракетами. Взагалі Німеччина зараз в Європі займає лідерство з допомоги Україні, військової, зокрема. Так, ну, вона не тільки в Європі, власне, можна сказати, що Німеччина другий по кількісним показникам, другий йде за Штатами в допомозі Україні. Але, ну, давайте іншим нашим партнерам віддамо належне, тому що і економічний, і військовий потенціал, наприклад, Сполучених Штатів, Британії чи Німеччини, він не порівняний, наприклад, з потенціалом Естонії, Литви, Латвії, які віддають
те, що можуть. Можуть. І те, що, і більше скажу, і те, що не можуть, теж. Так. Пане Павле, давайте про дуже приємне, це моя улюблена частина завжди. Що відбувалося на території Російської фашистської федерації за допомоги, як каже Стерненка, невідомих добрих безпілотників, або іноді, мені здається, вже можна казати, що іноді Збройних сил України. Що відбувалося, наприклад, в Брянську? На заводі «Кремній-Ел», що спеціалізується на виробництві мікроелектроніки, розпочалася пожежа. Міноборони, а хоча насправді Міністерство агресії Російської Федерації, заявляє про перехоплення 3 дронів. Їх перехопили, але все одно завод запалав. Тому розкажіть, що відбувалося не тільки в Брянську, а взагалі на території Росії, куди має, я гадаю, повернутися війна, на територію ворога, звідки вона прийшла? Ну, 7 числа, 7 вересня в Україні було свято, день воєнних кланусів, воєнної розвідки України, от, і гуремо. Вже декілька разів підтверджував, що бавовна в глибині Росії це, ну так скажемо, про причетність українських воєнних розвідників до вибухів на аеродромах, на військових об'єктах і на об'єктах військово-промислового комплексу Російської Федерації в глибині території. От, і, ну, час від часу, ставлячи навіть такі цікаві, роблячи цікаві заяви про те, що коли росіяни, чи не тільки росіяни, не можуть зрозуміти, з якого напрямку там летіли дрони з Пскову, кажуть, ну що ви там, не з Білорусі, не переживайте, ці дрони летіли з території Російської Федерації. А на окупованих територіях діє партизанський рух, а теж та жовта стрічка, вони все активніше проявляють себе, особливо зараз під час тих псевдовиборів, які устроїли росіяни на наших окупованих землях. Тож це свідчить і про активізацію роботи воєнної розвідки України на території противника. На чому концентруються наші спецслужби? На об'єктах, перше, важливих стратегічних об'єктах і на об'єктах військово-промислового комплексу. По стратегічним об'єктам, ну, ми вже бачили удари по аеродромам противника. До слова, дуже цікава реакція росіян на це. На більшості аеродромів, ну, там, які в зоні досяжності, вона все зростає, почали вони використовувати такі прикольні інженерний захист, як обкладання літаків покришками від автомобільними покришками. Ну, власне кажучи, говорити, що це ефективний захист, ну, так, дуже сумнівно. Знаю, це як резиново-технічними виробами там їх обгортати, а ще краще треба було відразу Путіна обгорнути їм цією резинкою, і, певно, було б ефективніше. Отже, про те, що росіяни намагаються захиститись, хоч якось, вони не знають як, але всі можливі способи, навіть неймовірні, так скажемо, використовують. Це свідчить, ну, не тільки про паніку в їх рядах, а про те, що це дуже дошкульно. Дуже дошкульно. Як колишні радянські навіть військові, звідки беруться ці покришки? Коли начальство кричить, генерали, там, зробіть хоч що-небудь, от, знизу ставлять покришки і кажуть, хоч що-небудь ми зробили. От, задача виконана. Це військові об'єкти. Інший такий напрямок роботи ЗСУ – це військово-промисловний комплекс. І це не тільки там нафтобази,
склади боєприпасів, ракетно-технічні бази, а і, очевидно, особливо за останній період, підприємства військово-промислового комплексу Російської Федерації, які виробляють ті чи інші елементи от до цієї зброї, починаючи від снарядного виробництва і закінчуючи виробництвом елементів тих чи інших до російських ракет. І от ці удари по заводам нуклеоелектроніки, які виробляють переважно військову продукцію, ну, і значна частина з неї – це блоки, це панелі для тих чи інших елементів ракети, крилатих ракет, не тільки крилатих ракет. Це заводи з виробництва ракетного палива і авіаційного газу. Теж дуже глибокі глибині російської території палають. Це добре. Ну, власне, кажучи те, що ту задачу, яку ставили Залужний і Забродський ще минулого року, пам'ятаєте, була в вересні минулого року така масштабна стаття генералів про стратегію Збройних сил України і про плани ЗСУ на 2023 рік. Там одною з основною перевагою противника було заявлено можливість його нанесених безкарних, підкреслюю, ударів на всю глибину території України. І тут же командувач ставив задачу на 23-й рік про те, що нам необхідні сили і засоби, які б оцю безкарність ворожу нейтралізували. Для потрібні можливості для нанесення ударів на повну глибину противника, на в будь-якій точці глибині ворожої території, яка б продемонструвала росіянам, що вони такі ж вразливі, як і ми. Ну і спецслужби, і Збройні сили України, навіть за умов, коли наші партнери сказали, ні, це не наша стратегія, в жодному разі американська, там, британська чи німецька зброя не мають впасти на територію Російської Федерації. От, воюйте нею тільки на окупованих територіях, на своїй землі. Ми погоджуємося на все і застосовуємо засоби ураження по території противника тільки власного виробництва, українського. Тобто це свідчить про те, що не тільки Збройні сили, весь комплекс держави от працював на виконання цієї задачі, ну і очевидно, рік пройшов, можна сказати, що досить успішно. Да? І швидше за все, що ця бавовна в глибині російської території буде квітнути не тільки літом, а й взимку. Пане Павле, ось ще така неприємна новина була, що на Румунію. Ми колись обговорювали, що сталося в Польщі, як пролетіла... От, правильно. Коли говоримо на Румунію, пам'ятаємо про Польщу. Так. Більше половини території Польщі безкарно пролетіла. Ми говоримо, що безкарно Росія по нас поцілює, але вона безкарно вже тероризує Європу. Пролетіла колись ракета більше половини території Польщі, не будучи збитою, і потім польські друзі намагалися це приховати, цей сором. А зараз така ж ситуація в Румунії, да? Два дрони атакували Румунію. Румунія зробила так само вигляд, що нічого не сталося, але і це ще не все. Ось як поводиться мерзенна організація, це моє оціночне судження, під назвою ООН. Згідно з джерелами німецької газети «Bild»,
таємно, таємно оцей такий самий мерзенний Гутереш веде перемовини з Росією про можливість скасування ключових санкцій в обмін на угоду щодо зерна. Заради зернової угоди повернути СВІФТ росіянам, єдине, що взагалі атакує їх економіку, єдина діюча економічна санкція. Забезпечити захист російських кораблів, оце мені просто жахає, російських кораблів, не наших, від потенційних атак з боку України. Ти хто такий, Гутереш, щоб забезпечувати наші атаки? Наші атаки будуть здійснювати згідно з українськими планами, а не так, як хоче Гутереш. Розморожування частини російських активів і все таке інше. Ну просто, коли бачиш такі новини, відразу треба закидатися валідолом, чимось таким, бо це неможливо витримати. Вони атакують Румунію, а Гутереш веде перемовини про те, щоб Росії зробити приємно. Як ви це прокоментуєте? Ну, тут я б розклав на дві все ж такі частини. Одне, це що стосується атак в територію Румунії, а інше це по зерновому коридору, по ситуації в Чорноморському регіоні. Чому? Тому що ці прильоти на румунський берег річки російських безпілотників, це все ж таки треба відносити до питання Північно-Атлантичного альянсу. До питання спроможності НАТО захиститись, використати статтю 4, статтю 5 Північно-Атлантичного договору і навіть не спроможність, а не готовність до їх застосування. От ми правильно пригадали польський прецедент, адже він, ну, він не просто промовистий, він кричучий. Тому що тоді на територію Польщі в глибину території держави впала не просто крилата ракета, а впала ракета Х-55. Це ракета, яка несе ядерну боєголовку. Так, в даному конкретному випадку головка була замінена, боєголовка бойова, була замінена на імітатор ЯБЧ. Тобто це, ну, вона навчальна, так скажемо, чи лякально. Тому що в повітрі відрізнити під час польоту, це ракета з ядерним зарядом, чи без нього, практично неможливо. І це був до певного ступеня шок, я думаю, не тільки в Польщі, а в самому Альянсі. І те, що досі результатів якихось дієвих після цього інциденту немає, от є того тому свідчення. І я так припускаю, це суто припущення, що швидше за все говорили про це на Вільнюсському саміті за закритими дверима десь, і було досягнуто певного консенсусу серед держав НАТО про те, що задля спокою більш потужних партнерів, більш дальніх від України партнерів по Альянсу, наші сусіди, члени НАТО, мають, так скажемо, замовчувати неминучі наслідки сусідства з зоною бойових дій. І тому і румунський інцидент, вже так, якщо порахувати, Румунія, Молдова, Молдову відкинути, Польща, там уже штук, без молдовських інцидентів, здається, штук 8, 7 чи 8 от таких випадків вже відбулося. І цього разу румуни, очевидно, не тільки зі своєї волі намагалися ці інциденти приховати. Точніше, з одним дроном, такий дуже очевидний інцидент, закрити очі на нього. Але після широкого розголосу вимушені були реагувати. Вимушені були реагувати і відразу, вже після другої заяви президента Румунії,
От, тут же знайшовся і другий дрон, який прилетів на румунську територію, і стали гласними заяви мера одного з селищ там прикордонних про те, що через таке ну, зовсім небезпечне становище цієї громади він просить чи вимагає від уряду якихось заходів здійснити, включно з евакуацією. Тобто, ну, говорити про те, що нічого не відбувається, чи те, що відбувається, не несе ніякої загрози для держави, вже не можна закривати очі. І по зміні риторики румунського керівництва можна очікувати, я кажу, можна очікувати, це не слід очікувати, але можна очікувати зміни і позиції Північно-Атлантичного альянсу як безпекової організації європейських держав в цілому. Я сподіваюся, що певна реакція буде, і, ну, тому що іншого у них виходу немає. Фактично вони демонструють те, що у них недостатньо засобів для відбиття ворожих атак в Збройних силах, і про те, що у них відсутня політична воля. Фактично дають можливість Путіну, підігрують Путіну в шантажі самих себе. Фактично, коли Путін каже і Пісков кажуть, що вони в Україні воюють з НАТО, ну, а НАТО про це не знає, то це ну, звісно, таку викликає саркастичну посмішку, але от наступні дії фактично свідчать про те, що ну, є в їхніх словах доля істини. Вони намагаються розвалити НАТО такими, розвалити єдність європейців такими от гібридними, неспівмірними такими діями. Вони атакують весь вільний демократичний світ. Вони атакують цивілізацію, бо Росія – це справжній сучасний фашизм. Чи неонацизм, ну, правильніше вже казати рашизм, що, бо це вже нове зовсім явище в чомусь. Тому я і згадала про Гутерріша саме тут. Бо вони атакують вільний світ, а тим часом Організація Об'єднаних Націй шукає спосіб, як задовольнити агресора, як цього сучасного Гітлера не знищити, а задовольнити, як йому зробити приємно. Які ще кроки назустріч, думає Гутерріш, можна зробити Путіну після того, як він атакував Румунію. Румунію, це не Україну. Тому ну, я... Тут ситуація, знову ж таки, що стосується дій Організації Об'єднаних Націй, вони скоординовані з діями нашого ще одного сусіда по Чорноморському регіону Туреччини. От, і, власне кажучи, в одну таку лягають в одне русло по наведенню містків миру, так як вони його бачать. А в даному випадку не можна сказати, що Гутерреш не хоче миру. Хоче. Ердоган хоче миру. Хоче миру. Ердоган виступає за територіальну цілісність України. Але це вже виникає питання, навіть щодо Криму, як він розглядає цю територіальну цілісність. І це дуже насторожує, безумовно, хоча їхні добрі наміри цілком зрозумілі. Але як стали таке вислів про те, що добрими намірами часто густо дорога в рай в ад викладена. Це якраз про цю ситуацію. Дуже мало залишається хвилин. Я прошу, якщо можливо, коротенько. Щодо Криму, якраз таки, Ілон Маск таємно відключив Старлінк поблизу тимчасово окупованого Криму минулого року.
щоб зірвати українську атаку на російський військово-морський флот, повідомляє CNN. Більш того, йому вдалося. Там йшлося про атаку дронами морськими, і за допомоги пана Маска наші морські дрони були знищені, ну, тобто втратили можливість атакувати, а окупант, його інтереси та його сили були збережені. Ось це прокоментуйте, будь ласка, бо саме питання Криму, воно є тим, як, хоча публічно декларують, що Україна має повернутися до кордонів 91-го, але ми бачимо, що все одно питання Криму, воно десь окремо. Так, Україна має зберегти територіальну цілісність, але чомусь без Криму. А чому це так? А що взагалі відбувається? Чи змінилася? Це була подія минулого року з Маском? Якщо ви знаєте. Минулого року. Чи змінилася ця ситуація на сьогодні щодо Криму? Чи вона ну, бачите, Маск вже виправдовується, він пояснює свої дії тим, що він боявся, що в випадку атаки російського флоту в Криму розпочнеться Третя світова війна і Армагеддон. От і він прийняв таке рішення, і взагалі, за його словами, він нічого не відключав, він просто відмовився підключити цей район моря до передачі даних в районі довкола Криму на прохання української сторони. І виклав, кажуть, що відкритий доступ своє листування з міністром цифрової політики України. От, що наш міністр підтвердив і сказав, в принципі, я виступаю за відкритість, хай читають всі, що ми просили у вам, у бізнесмена цього, і що ми отримали. Ну, я не буду коментувати погляди Ілона Маска. Скажу тільки про те, що ну, такій системі навіть найпотужніший бізнесмен не все владу. І коли Маск вимагав там багатократні збільшити оплату з боку України за користування Старлінком, то втрутилися американські військові, американська держава, і, власне кажучи, досі ЗСУ використовують Старлінк. Тобто є військове використання Старлінка, причому військового Старлінка, який сплачується Пентагоном і гарантується нашими американськими військовими. Чи є у вас відчуття, що наші друзі американські, наш офіційний партнер Пентагон, не поділяє цю позицію Маска щодо Криму? Звісно, я не маю в мене такого відчуття, я в цьому переконаний. До слова, скажу, повторюсь вже вкотре, що військові з тих, з ким я спілкувався, або за ким я спостерігав, вони значно адекватніше оцінюють ситуацію, ніж політики в державах наших партнерах. Політики, от в чому проблема, у них завжди політичні рішення, і це завжди компроміс між совістю і власними запитами. Це можна говорити і про американських політиків, і про європейських політиків. Зараз багато говорять про вибори в США як таку ключову реперну точку. Ну, по-перше, вибори то відбудуться, а новий президент буде через півтора роки. У нас активна фаза війни триває півтора роки. Що за цей час пройшло, і ми пройшли, і світ пройшов, що буде через півтора роки, я навіть не уявляю. Тобто про це говорити зарано. І про те, що говорять там кандидати ті чи інші американські сьогодні, що вони будуть говорити через півтора роки, я теж не знаю, знаю тільки одне, що буде відбуватись зовсім не те, про що говорять зараз.
Дякую за цю розмову. Ми говорили з Павлом Лакійчуком, який є військовим аналітиком та керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Я знову вибачаюсь за ці жахливі технічні умови, але в мене є сподівання, що десь за тиждень, максимум за два, це зміниться. Дякую, дякую. Бувайте здорові. Героям слава!